Духа, амінь. Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Вступна молитва. Ісусе, Спасителю наш, на доказ Твоєї любов, на перепрошення за наші гріхи, щоб випросити ласки, витривання в доброму, хочемо тепер роздумувати про Твої муки і смерть. Стація перша. Пилат засуджує Ісуса Христа. Тоді Пилат, бажаючи догодити, якоже і ми оставляємо должником нашим. Не веди нас во іскушення, не збави нас від лукавого. Слава Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь.
будеш файно викисло. Ну, все найкисне. Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру. Прийти за варення, так що покласти. Ну, візьмемося це.
Ось такий виду файне варення, що може бути кнедліко зробити. Це комбурці. Знаєте, як будто то. Це дуже файно.
Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру. Мішку поїсти. Файно, файно. То не куди. Які добрі. Дякую. Господу Богу, дякую.
Трошки. На. Швидко. Ось виграла таку майже, от це вершкове, що я знаю. Я не знаю, як же. А може, не треба. Бачите, як випадок викидати визнати.
Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру.
Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру. Залився вдалі. Ончик, файн. Немного, а помалу перекушу. На, це дочекала. Ага, фіку. Матері леопарди не дуже багато часу приділяють навчанню. Шонгіла досі іноді поводиться як грайливе кошмістя. Надто рано довелося стати дорослою.
руками. Сина і Святого Духа, мій Господи, благослови. Святого Духа, Отця і Сина і Святого Духа, Святого Духа, Господу, дякувати за Божий дар.
який брак, тут майже дощі сидять. Ей, ага. Де ще повітря маленько, так. Ой, який файний сервант. Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру.
І що таке? Ви що, салат робите? Я йду виджу фасолю, чи можеш уже точити, копати. Де? Я йду висадити, я йду провірю фасолю.
Тістечко. Янка.
Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру. Запаковано. Треба влупити.
будеш Це ще є лише я, тут. будеш ще тут. Ну, та й то ще не кмина не відконе. Конечник, да не я і цього року не Не знаю, може і ні. Я йду точки вимагати збирати. Там горі яблуні посходили, чому не казав? Посходили? Ну, Хіба вже в тут? одному місці лише. Я взяв і сокиру, то може якісь треба записати точки. Та добре, що ще взяла, не чекала може. Там бачиш, що на циклу, то знаєш, що Огірочки акуратно. Вже помалу всюди повилізали. що? Огір. Маленька, дай їм кулючка, хай запасає.
прийдіть до них. Мало, я то ще дорогу, то прийду. Добре, поточу. Хватит, я йду виполучу. Я йду та пополучу. Та я йду з тобою. Не треба, ні, ви сидіть. Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру. А ну потім поможете не повісити. Їла більше роботи. Та я родина, що дай мені присадку собі. Та там не Тільки вам бузину нарвати на ці шампанське. 200 штук навіть. Ага, добре. Три. Ну, той має вроді чисто таке.
Хочете б не пробував. А ну давайте бузину. Ну тепер все якось пхаємо. Усім. На, пополам. Що десь до хтось покладемо. Ну, Певне місце. ми ще вернули. Ну, що хочеш? Ну. Ігор, який ти? Що хочеш? Це такий морда така. Це така морда брехлива. А що хочеш, що хочеш, що? Чекай. Чекай, кажу тут. Ой, сюди. Ой. Кац.
де тут? А ну я попробую. Це тут майже маленьке. Сірки заберу. Покласти. Можу впасти. Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру. І я тобі так виштанула.
Духами Богу дякувати за Божий дар. Святого Святого Духа. Святая Владичице моя Богородице, святими Твоїми всесильними молитвами, отже, от мене смиренно, окаянно, раба Твого, не забвен, неразумие, невидимый одного люд, воспоминания предприятия от всех здесь злых свободим, яко благословенный от всех славнейшую, без сравнения Серафим, без весвения Бога Слова, рушую, Сына и Святого Духа. Сина і Святого Духа, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Чекай, добре, простите.
Ой, зараз. Нет. Тип. Типка, типка, тип. Вона це буде. Як ходить стінка яка. Ну я його здойму, таке пущу, так бояться пести. Ну. Ну, чекай. Ну, чесно. Чесно. Ну. Прямо йти. Ну, там щось не було.
Сухі. Сухий хлопці. Комедія. Це
і Святого Духа, ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Богу дякувати за Божий дар.